Минулими вихідними всі бажаючі мали можливість взяти участь у цікавому заході. Швидка англійська. Учасники спілкувалися один з одним, міняючись співрозмовниками кожні 2 хвилини. Миколаївці мали можливість поспілкуватись з носіями мови, тобто з самими американцями, які приїхали допомогти удосконалити миколаївцям нові знання. Серед них був і Дональд. Чоловік вже в 11-те приїздить до Миколаєва. Розповідає, що бути мовним волонтером дуже цікаво, адже це найменше, чим він може допомогти молоді. Дональд жартує, що має за мету балотуватись в президенти Сполучених Штатів Америки. Я приймаю участь у цьому заході, тому що хочу допомогти людям з працевлаштуванням та допомогти у спілкуванні моєю рідною мовою, адже я лише спілкуюсь з людьми, а це приносить користь та задоволення. Координатор заходу – студентка Анастасія Омельченко. Дівчина з самого дитинства любить вивчати англійську і залюбки допомагає всім бажаючим у спілкуванні та граматиці. Это хорошо, потому что те, кто стесняется говорить по-английски, у кого есть какой-то такой определенный барьер, они попадают в такую стрессовую ситуацию, которая их подстегивает, но в то же время раскрывает их и дает такой толчок, когда они вот начинают не бояться говорить, и на самом деле это действительно хорошо вот работает. 2016-й оголошено роком англійської мови в Україні. Захід відбувся на базі бібліотеки імені Олексія Гмирьова, ініційований центром «Вікно в Америку», який функціонує в місті ще з 2005 року. Організатори вже побували на тренінгу в столиці і втілили таку ж ідею в Миколаєві, щоб поділитись досвідом з іншими. Цей тренінг був спрямований на те, щоб у інтерактивній формі сприяти вивченню та удосконаленню англійської розмовної мови. І ми безпосередньо самі взяли участь у цьому заході. І в такому форматі всі ми знаємо спіддейтінг, коли швидке знайомство, а це буде швидка англійська мова. Подібні заходи центр влаштовує не вперше. Майже кожного дня на його базі відбуваються безкоштовні уроки англійської мови різного формату. Я считаю, что данное мероприятие – это очень хорошая возможность попрактиковать свой разговорный английский, разговаривая на разные темы с разными людьми и также даже с носителями. Я считаю, это прекрасной возможностью в нашем городе. Это довольно интересно принять участие в подобном тренинге, потому что английский сейчас очень важен и для моей будущей профессии он, безусловно, важен. Speed English викликав неабияку зацікавленість у миколаївців. Поспілкуватись з носіями мови прийшли люди різного віку. Тому організатори мають на меті влаштовувати ще не один подібний захід. Юлія Анісімова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.